Я хочу такий представити вам фільм з основними додатковими шумами, які ми можемо слухати своїм вухом. Зараз я вам трошки розшифрую, можна включати. Перше – це є амфоричне дихання. Ми це дихання чуємо над великими порожнинами розпаду, так званими кавернами. От ми чуємо тоді амфоричне дихання. Наступне в нас буде бронхіальне і везикулярне дихання, тобто це є нормальне фізіологічне дихання. Зараз ви чуєте бронхіальне дихання. Тобто ви чуєте однаково вдох і видох. А це є везикулярне дихання. Тобто ми чуємо повністю вдох і 1/3 видоха. Бронхіальне. Де ми чуємо бронхіальне дихання? В верхніх відділах легенів при аскультації, там, де є в нас проекція крупних бронхів. В нижніх відділах ми чуємо везикулярне дихання в нормі. Наступне – це є візіс або візінг. Які ви чуєте на видосі. Сухі, свистячі хрипи. Трошки з паузою такою. А зараз ви будете чути сухі хрипи, або ще називаються басові хрипи. Басові хрипи так само вислуховуються на крупних бронхах. Тобто, якщо візіс у нас мілкі бронхи, то крупні бронхи. Дивіться, це називається дрібнопухірцеві вологі хрипи. Чуєте чи ні? Взагалі за кордоном дрібнопухірцеві вологі хрипи і крепітація мають одну назву. В них немає зараз крепітації такого терміна, тому що механізм утворення що дрібнопухірцевих, що тих однаковий. А зараз ви чуєте шум тертя плеври. І шум тертя ви чуєте як на вдосі, так і на видосі. І так само, ви знаєте, якщо фонендоскоп притиснути до грудної клітки, він буде посилюватися, коли ви слухаєте. А це є бронхофонія. Зараз ви послухаєте. Ви знаєте, що таке бронхофонія? Знаєте? Це проведення звуків при розмові на грудну клітку. Дуже добре їх вислуховувати у дітей і у ослаблених хворих, у лежачих хворих. Тобто, коли ви ставите руки на грудну клітку і просите пацієнта такі вимовити слова, щоб були там ши, наприклад, чашка чая, шишка, шуба, так? Коли є нормальна бронхофонія, тобто абсолютно є в нас нормальна легенева тканина, ви не будете чути цього звуку, воно не буде вам передаватися. Коли є посилена бронхофонія, ви чітко будете відчувати коливання грудної клітки. А коли в нас є ущільнення легеневої тканини?
Коли в нас є інфільтрація, так. Коли є пневмонія, або, наприклад, коли там буде в нас туберкульоз легенів. І ви знаєте, в Києві є інститут фтизіатрії і пульмонології Яновського, і от вчений Яновський, він колись сказав, що бронхофонія є сама перша ознака пневмонії перед тим, як з'являється якась аускультативна картина чи з'являються зміни на рентгенографії. Я вам дуже дякую за увагу.